На фотовиставці світлини з усієї України. На кадрах люди, які звернулися за допомогою до центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Їхні перемоги у суді, інформаційні акції для молоді, виїзди юристів додому до хворих, консультування у виправній колонії, військовому шпиталі, пункті тимчасового перебування іноземців. Лише у минулому році більше 35 тисяч осіб до нас звернулися з різними видами проблем, на які наші працівники надавали фахові роз'яснення. Основна мета системи безоплатної вторинної допомоги – надати відповідні консультації та поради громадянам, яких можна віднести до незахищених верств населення, говорить Олександр Черчатий. Серед них – наркозалежні, пенсіонери, діти, переселенці, судимі, атовці, самотні жінки. Велика кількість осіб не мають можливості залучити свого адвоката, тому, я думаю, регіональний центр виконує важливу місію і надає безоплатно таких адвокатів. Нині на Полтавщині працює один регіональний центр та три місцевих – у Лубнах, Кременчуці, Горішніх Плавнях, а також 24 бюро у всіх районах області. Фахівці центрів у співпраці з громадськими активістами проводять просвітницькі акції і для школярів. Формується відповідна правова культура, тобто розуміння дітей своїх прав, розуміння, яким чином вони можуть їх забезпечити, ну і яким чином вони можуть себе захистити. Виставка працюватиме до 25 жовтня. Лариса Шило, Сергій Сепітий, телевізійний канал «Центральний».